Але раз на тиждень це можна витримати, не страшно. Виходячи з наших умов, можна обійтися і без бананів. Яєчна дієта. Деякий час була модною дієта з 6 крутих яєць на добу. Додавалися ще 3 грінки, 1 чашка кави з сахарином і 1 склянка білого сухого вина. Ні в якому разі не погоджуйтеся на таку дієту, навіть раз на тиждень. Для людей з хворою печінкою або з хворим шлунком вона може стати вбивчою, та й здоровим не дуже. Відповідно до норм раціонального харчування, молода людина протягом тижня може дозволити собі щонайбільше 7 яєць. Люди старшого віку 4-5 яєць на тиждень – це максимум. Але не забувайте, що одне яйце містить втричі більше вітаміну Е, ніж потребує організм людини. Отже, і молодим слід на це зважити. Такі дієти-одноденки ефективні і можуть не зашкодити здоров'ю, якщо їх дотримуватися лише 1-2 рази на тиждень. Таким чином, справді, можна віддати 2-4 кілограми. Крім того, ці дієти чудово діють, якщо їх дотримуватися, наприклад, після свят, візитів до рідних або занадто гостинних друзів тощо. Але для товстунів, які мають наміру втратити до 10 кілограмів, це не вихід. Їм потрібні тривалі дієти і відпрацювання навичок раціонального харчування, щоб худнути повільно, але цілеспрямовано. Тривалі дієти. Тривалі дієти подані далі так, як були складені упорядниками. Чудово розуміємо, що в наших умовах не завжди можливо повністю реалізувати таку дієту. Але цього треба прагнути. А після закінчення курсу дієти – слід зберігати навички поміркованості у їжі, обмежуючи свої апетити. А тут вже потрібна неабияка сила волі. Голівудська дієта. Кінозірки з каліфорнійської чудо-фабрики викликають захоплення усього світу. Їм заздрять, забуваючи при цьому, що красива фігура вимагає жертв. Але ідеальна лінія та вага відіграють велику роль при укладенні контракту. Слава зобов'язує. Фунт більше або фунт менше може вплинути на подальшу кар'єру. Зміна обумовленої ваги трактується як порушення контрактних зобов'язань. Отже, чарівні голівудські кінозірки вдаються до екстразаходів, лютої дієти, яку так і називають голівудською. Хочете спробувати? Дієту розраховано на тиждень. Сніданок завжди однаковий. І в ньому немає нічого особливого. 1 або 2 чашки підсолодженого чаю або кави, трохи молока, 1 помаранч або 1 яблуко, 2 некрутих яєчка, 1 сухарик, 1 тост, шматочок білого хліба, підсмажений без жиру у спеціальному електричному тостері. Їсти його треба гарячим. Понеділок. Обід. Склянка апельсинового, грейпфрутового або томатного соку. Сік обов'язково, тому далі ми про нього не нагадуватимемо. Шматочок пісного підсмаженого м'яса 200 грамів. Із зеленим салатом, приправленим соком цитрини, без олії та сметани. Чашка чаю або кави, без молока і цукру. Вечеря. Стакан йогурту. 2 варених яйця. 2 помідори. Тост або шматочок крихкого хліба.
чашка чаю або кави без молока і цукру. Вечеря. 100 грамів подрібненого сирого м'яса, змішаного з курячим жовтком та столовою ложкою дрібно посіченої цибулі. Тост, склянка збираного молока, яблуко. Середа. Обід. Половина курчати, смаженого у грилі, салат з цитриновим соком, можна додати кілька крапель кетчупа, тост або шматочок крихкого хліба, чашка несолодкої чорної кави. Вечеря. 50 грамів пісного м'якого сиру, рідкий курячий жовток, 6 редисок, тост та склянка збираного молока. Перед сном можна з'їсти одне яблуко, не чистити. Четвер. Обід. 200 грамів тушкованого шпинату, 150 грамів смаженої телячої печінки, яку готують на спеціальному пристрої, щоб стікав жир, без сухарів і борошна. 2 картоплини у мундирах. Чашка несолодкої чорної кави. Вечеря. Склянка кефіру. Салат із свіжих овочів. Тост. Рідке яйце і тоненький шматочок пісної сирої шинки. П'ятниця. Обід. 200 грамів вареної риби. Зелений салат з цитриновим соком. Тост. Чашка несолодкої чорної кави. Вечеря. Омлет з 2 яєць із свіжими овочами. Салат помідорів та дрібно посіченої цибулі, приправлений соком цитрини. Перед сном можна з'їсти яблуко. Далі за власним вибором, виходячи з цього асортименту. Головні страви кожного дня можна міняти місцями. Наприклад, у понеділок з'їсти 200 грамів риби, а у п'ятницю – пісне смажене м'ясо. Йдеться про те, щоб не перевищити норму калорій на тиждень. Щоб дієта була ефективною, до неї не можна нічого додавати. Потрібно зовсім відмовитися від солодощів, тістечок, тортів, морозива, масла та інших жирів, смаженої картоплі, ситних соусів та супів. Ні в якому разі не вживати алкоголь, сіль і гострі приправи. Протягом дня можна випити 1-2 склянки мінеральної води або сухого вина. Якщо шлунок дуже нагадує про себе, дозволяється між сніданком та обідом з'їсти 1-2 сухарики, яблуко або чашку кислої капусти. Проте краще і від цих добавок відмовитися. Тоді за 10 днів ви станете легшою на 15 фунтів – 5 кілограмів. Дієта Гайлорда Хаузера. Книга голівудського лікаря Гайлорда Хаузера «Залишайся молодим, живи довше» викликала невеличку революцію в Америці та Європі. Якщо бажаєте, спробуйте дієту Хаузера, яка розрахована на 10 днів. Перший день. Сніданок. Половина грейпфрута. Яйце у мішечку, 2 тости з чорного хліба, склянка молока або кави з молоком, до якої додається столова ложка пивних дріжджів. Для підтримання організму ложка риб'ячого жиру, таблетка аскорбінової кислоти, вітамін С, таблетка вітаміну Е та 6 таблеток мінеральних солей, що вміщують кальцій, фосфор, залізо та йод. Далі – таблетки. Другий сніданок. Стакан соку селери чи збираного йогурту або великий свіжий помідор та склянка.
полудень, склянка соку з овочів. Вечеря. Шматочок смаженого на решітці м'яса, зелена квасоля, тушкована без жиру, або зелений салат з цитриновим соком. Перед сном. Склянка теплого або холодного молока з дріжджами. Другий день. Сніданок. Один апельсин. Три шматочки підсмаженої шинки. Два шматочки крихкого хліба. Склянка збираного молока або кави з молоком. Таблетки. Другий сніданок. Склянка соку селери або пісного йогурту, або великий помідор. Обід. Два крутих яйця. Склянка томатного соку з дріжджами. Склянка нежирного йогурту або кави з молоком. Полудень. Склянка соку з овочів. Вечеря. Чашка нежирного бульйону. Один перець, фарширований пісним м'ясом. Одне печене яблуко. Дві столові ложки пісного сиру, чашка чаю з цитриновим соком. Перед сном – чашка теплого або холодного молока з пивними дріжджами. Третій день. Сніданок. Склянка томатного соку, одне некруте яйце, два чорних тости, склянка збираного молока або кави з молоком з дріжджами, таблетки. Другий сніданок. Склянка соку селери або нежирного йогурту з дріжджами. Обід. Склянка морквяного соку, найкраще сорту каротель. 125 грамів нежирного м'якого сиру з дрібно посіченою зеленню петрушки та двома ложками йогурту. Шматочок підсмаженого чорного хліба, кава з молоком та дріжджами. Полудень. Склянка соку з овочів. Вечеря. Порція варених крабів, креветок або кальмарів, приправлена цитриновим соком та кількома краплями кетчупу, шматочок смаженої телячої печінки, 100 грамів тушкованого шпинату або зеленого салату з цитриновим соком. Перед сном – склянка молока з дріжджами. Четвертий день. Сніданок. Стакан апельсинового або грейпфрутового соку, 2 столові ложки молока з бджолиним медом та дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Стакан соку селери або нежирного йогурту з дріжджами. Обід. 200 грамів пісного вареного м'яса, можна птицю. Зелений салат без олії. Склянка нежирного йогурту або кефіру з дріжджами. Полудень. Склянка томатного соку. Вечеря. Чашка збираного бульйону. 200 грамів вареної риби. 3 тушкованих помідори. Склянка молока з дріжджами. Перед сном, як завжди. П'ятий день. Сніданок. Склянка томатного соку. Шматочок крихкого хліба. 2 шматочки підсмаженого сала від шинки. Молоко або кава з дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Склянка морквяного соку. Обід. Шматок смаженого ростбіфу. Зелений салат без олії, приправлений цитриновим соком. Склянка йогурту з дріжджами. 2 білих тости. Полудень. Склянка соку овочів з дріжджами. Вечеря. 2 некрутих яйця з тушкованим шпинатом. Печене яблуко, чай з цитриною. Перед сном, як завжди.
Чашка гарячої кави з молоком та дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Склянка соку селери чи великий свіжий помідор та стакан збираного молока з дріжджами. Обід. Половина курчати з гриля. Салат із свіжих овочів без олії, приправлений цитриновим соком та кетчупом. Один тост, чай з цитриною. Полудень. Склянка овочевого соку з дріжджами. Перед сном, як завжди. Сьомий день. Сніданок. Стакан апельсинового соку, одне некруте яйце, два чорних тости, молоко або кава з молоком і дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Стакан морквяного соку або нежирного йогурту, змішаного з двома тертими морквами, та стакан молока з дріжджами. Обід. Склянка томатного соку, шматочок смаженої телячої печінки, печене яблуко, одна або дві цибулини, нарізані кружальцями і пропарені, чашка чорної кави з дріжджами. Полудень. Склянка овочевого соку з дріжджами. Вечеря. 125 грамів струганої сирої яловичини з дрібно посіченою цибулею, червоним перцем та жовтком. Один тост, чай з цитриною. Перед сном, як завжди. Восьмий день. Сніданок. Половинка грейпфрута, два білих тости, столова ложка бджолиного меду, склянка молока або кави з молоком та дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Склянка томатного або селерового соку та склянка збираного молока з дріжджами. Обід. 125 грамів меленого смаженого м'яса, шматочок підсмаженого чорного хліба, порція салату з фруктів, чай з цитриною або кава з молоком та дріжджами. Полудень. Склянка овочевого соку. Вечеря. Чашка бульйону без жиру, шматочок пісної вареної яловичини, зелений салат без олії, склянка йогурту або кефіру із свіжими ягодами. Перед сном, як завжди. Дев'ятий день. Сніданок. Один апельсин, одне яйце, підсмажене з шинкою, один чорний тост, склянка молока або кави з молоком та дріжджами, таблетки. Другий сніданок. Склянка морквяного соку. Обід. Яєчня з двох яєць. Салат з помідорів без олії, приправлений цитриновим соком. Один чорний тост. Чай з цитриною або кава з молоком та дріжджами. Полудень. Склянка соку з овочів. Вечеря. Товстий шматок смаженого м'яса, зелений салат з цитриною, склянка йогурту або кефіру з ягодами. Перед сном, як завжди. Десятий день. Сніданок. Томатний сік, одне некруте яйце, шматочок крихкого хліба, чашка молока або кави з молоком та дріжджами. Таблетки. Другий сніданок. Сік з селери або один великий помідор, склянка збираного молока або йогурту з дріжджами. Обід. Один апельсин, салат із м'яса птиці та зелених овочів без олії, тост, чай з цитриною або кава з молоком. Полудень. Склянка соку з овочів. Вечеря. Чашка збираного бульйону, 200 грамів вареної риби, два тушкованих помідори, склянка молока з дріжджами. Перед сном, як завжди. Доктор Хаузер гарантує похудіння за 10 днів на 7-8 кілограмів і при цьому збереження гарного, молодого вигляду, якщо дієта.
надовго збереже молодість та здоров'я. Якщо у вас є час та бажання, спробуйте. Можливо, вам ця дієта найбільше сподобається. Її теж розраховано на 10 днів. Перший день. Сніданок. 6 половинок сушених абрикосів, замочених на ніч у воді. Чорна кава або чай з цитриною. Обід. 2 варені фрикадельки з меленого м'яса, 125 грамів. Багато салату або різаних помідорів без олії. Склянка нежирного молока чи кефіру або чорна кава. Вечеря. Склянка апельсинового або грейпфрутового соку. 125 грамів печеної вирізки. Чашка тертої сирої селери. Кава або чай. Другий день. Сніданок. Некруте яйце. Шматочок чорного хліба або тост, кава або чай без молока та цукру. Обід. 100 грамів пісної шинки, 10 стручків тушкованої зеленої квасолі, склянка нежирного молока або пахти, чай або кава. Вечеря. Чашка збираного бульйону, 200 грамів смаженої телячої печінки, 1 помідор, чашка тушкованої цвітної капусти, кава або чай. Третій день. Сніданок. Склянка овочевого соку. Обід. 125 грамів смаженої вирізки. Чашка тушкованої зеленої квасолі або зеленого салату. Склянка молока або кефіру. Чорна кава. Вечеря. Чашка гарячого овочевого супу. 2 пісні смажені баранячі котлети, чашка салату з селери, зелений салат, 1 помідор. Залежно від смаків та сезону, це можна замінити на паприку, цибулю, редиску, зелену квасолю, огірки. Четвертий день. Сніданок. 1 некруте яйце, шматочок чорного хліба або тост, чорна кава або чай з цитриною. Обід. Зрази м'ясні, варені, 100 грамів, 125 грамів тушкованого шпинату, 100 грамів тертої сирої селери, маленька чашка нежирного молока. Вечеря. Чашка бульйону без жиру, половинка печеного курчати, салат з помідорів, селери, редису, огірків та свіжої петрушки. П'ятий день. Сніданок. 1 некруте яйце, чорний тост, чорна кава. Обід. 200 грамів тушкованого свіжого шпинату. 1 некруте яйце, 1 апельсин, склянка нежирного молока, кава або чай з цитриною. Вечеря. Чашка гарячого овочевого супу. 200 грамів вареної або печеної риби з цитриною. Салат з зеленого або червоного перцю з цитриновим соком або винним оцтом. Або 2 тонко нарізаних помідори, або салат з моркви каротелі і дрібно посіченої петрушки. Шостий день. Сніданок. 1 апельсин, чорна кава або чай. Обід. 125 грамів печеної вирізки, приготовленої так, щоб вона була зовні хрусткою, а всередині рожевою. Зелений салат або 100 грамів тушкованої цвітної капусти. Склянка молока або пахти, кава або чай. Вечеря. Чашка збираного бульйону або сік, томатний або овочевий. 2 смажені котлети з баранини, 125 грамів. 125 грамів тушкованого свіжого шпинату, кава або чай. Сьомий день. Сніданок. Половина грейпфрута, некруте яйце, кава або чай. Обід. Чашка гарячого овочевого супу. 125 грамів пісного.
Вечеря. Два шматочки холодного ростбіфу, не більше 125 грамів, кислий огірок, нарізаний тонкими кружальцями, або зелений салат, печене яблуко, кава або чай. Восьмий день. Сніданок. Один шматочок підсмаженого чорного хліба, яйце, не круте, чорна кава. Обід. 200 грамів тушкованого свіжого шпинату, не круте яйце, великий помідор з дрібно посіченою цибулею, шматочок пісного м'яса, кава або чай. Вечеря. Склянка цитринового соку, печена теляча котлета до 200 грамів, два тушкованих помідори, чашка тертої сирої селери або зелений салат, склянка збираного молока, кава або чай. Дев'ятий день. Сніданок. Половина грейпфрута, чорна кава або чай. Обід. Дві варені зрази, 125 грамів, 100 грамів кислої капусти, трішечки тушкованої, склянка збираного молока. Вечеря. Склянка томатного соку, 200 грамів печеної телячої печінки, 200 грамів свіжого тушкованого шпинату або бурячиння, печене яблуко, кава або чай. Десятий день. Сніданок. Апельсин, чорна кава. Обід. Два некрутих яйця, два великих дрібно нарізаних помідори, 50 грамів шпинату, склянка збираного молока, чорна кава. Вечеря. Чашка збираного бульйону, 200 грамів пісної вареної яловичини, тертий хрін, зелений салат, один помідор, нарізаний кружальцями, чашка тертої сирої селери, посипаної дрібно посіченою петрушкою, чорна кава або чай з цитриною. Дієта на 800 калорій. Ця дієта з книги доктора Ірени Рудовської. Вона розрахована лише на 800 калорій протягом дня і спирається головним чином на фруктові соки, зелені овочі та нежирне м'ясо. Власне кажучи, дієта Рудовської – це варіант так званої голівудської дієти. Її можуть застосовувати тільки абсолютно здорові люди. І то після поради з лікарем. Особливу увагу треба приділити стану легенів, серця та нирок. Дієта досить дорога. Але багато південних овочів та фруктів, які у нас коштують дорого, можна замінити іншими. Тому краще таку дієту використати влітку, коли багато дешевих фруктів та овочів. Постійно треба пам'ятати про те, щоб організм діставав необхідну кількість білка. Дієта триває в середньому 18 днів. Сніданок завжди однаковий і складається з одного апельсина та одної-двох чашок кави або чаю, трохи підсолодженого, 1-1,5 грудки цукру на чашку, з невеликою кількістю молока. На обід або вечерю дозволяється також випити 1-2 чашки підсолодженої кави або чаю. Перший день. Обід. 2 крутих яйця, 1 помідор, трохи підсолений, зелений салат з цитриновим соком або олією, 1 апельсин, 2 яблука. Вечеря. 1 апельсин, 1 круте яйце, варити 15 хвилин, 6 кружальців сирого огірка, 3 гарячих тости або сухарики без жиру. Другий день. Обід. Телячий біфштекс або шніцель, близько 180 грамів, швидко обсмажений без соусу, зелений салат, 1 помідор, 1 апельсин. Вечеря. 1 апельсин.
3 редиски без масла, зелений салат, 1 апельсин. Вечеря. 1 апельсин, 1 круте яйце, зелений салат, 2 кружальця сирого огірка. Четвертий день. Обід. 1 біфштекс або шніцель телячий, зелений салат, 1 апельсин. Вечеря. Маленька кавова чашка сиру, 3 сухарики, 1 помідор, 1 апельсин. П'ятий день. Обід. 1 круте яйце, зелений салат, скипка м'яса, 1 апельсин. Вечеря. 1 круте яйце, 3 тости, сухарики, 1 апельсин. Шостий день. Обід. Зелений салат, 1 апельсин, теляча котлета або шніцель. Вечеря. 1 круте яйце, 3 сухарики, тости, 1 апельсин. Сьомий день. Обід. 2 шматочки швидко підсмаженого м'яса, 3 кружальця сирого огірка, 2 редиски, 1 помідор, зелений салат з олією, 1 апельсин. Вечеря. 2 крутих яйця, 1 апельсин, 1 помідор, зелений салат з олією, 2 редиски. Восьмий день. Обід. Печене м'ясо, 2 ложки шпинату, тушкованого у невеликій кількості води, без жиру та борошна, зелена квасоля, без олії та сухариків, 1 апельсин, 1 тост. Вечеря. Швидко засмажена котлета, зелений салат, 1 апельсин. Дев'ятий день. Обід. 1 скипка вареного м'яса, 3 редиски, 1 помідор, 1 апельсин. Вечеря. 1 круте яйце, 1 помідор, 1 апельсин. Десятий день. Обід. Салат м'ясний або рибний з оцтом та олією, приблизно пів чашки, 1 тост. Вечеря. 4 великих тости, тонко змащені маслом. Одинадцятий день. Обід. Котлета, зелений салат, 1 апельсин. Вечеря. 1 шматок печеного м'яса, 1 помідор. Дванадцятий день. Обід. Котлета, салат з капусти з маслиновою олією, 1 помідор, 1 апельсин. Вечеря. Риба варена, 200 грамів, 2 галети, 1 апельсин. Тринадцятий день. Обід. 1 помідор, печена риба. Вечеря. 1 круте яйце, 1 помідор, 1 апельсин. Чотирнадцятий день. Обід. 1 біфштекс, зелений салат, 3 редиски, 1 апельсин. Вечеря. 1 круте яйце, 1 помідор, 2 тости, сухарики. 15-й день. Обід. 1 котлета, 2 тости, 1 помідор. Вечеря. 1 круте яйце, 1 помідор, 1 апельсин. 16-й день. Обід. 1 скипка філе, вареного або печеного. Зелений салат, 1 апельсин. Вечеря. 1 круте яйце, 1 помідор, 1 апельсин. 17-й день. Обід. 1 шніцель, салат з капусти з олією, 1 апельсин. Вечеря. Риба печена або тушкована, трохи шпинату, тушкованого у невеликій кількості води, без жиру та борошна, 2 апельсини. 18-й день. Обід. 1 скипка варена.
замінюючи апельсини грушами, сливами, суницями, полуницями, малиною або виноградом. Фрукти повинні бути солодкими і мати багато вітаміну С. Недостатність вітаміну С можна відшкодувати таблетками. Тости теж можна замінити сухариками або крихким хлібом. Переходити до звичайного харчування після закінчення такої дієти треба поступово, щоб не викликати шлунково-кишкових захворювань. Треба визнати, що таких дієт багато, але ці вбивчі дієти на грані голодування. І ще раз наголошую, проводити їх можна тільки під наглядом лікаря. Краще налагодити постійне раціональне харчування, яке гарантує похудіння без усяких мук. Отже, починаємо. Відомо, що жінки і всі ті, хто змушені вести сидячий спосіб життя, у середньому повинні одержувати 2200-2500 калорій на день. Домовимося, що ми не будемо худнути більше, ніж на половину кілограм на тиждень. Між нами це теж забагато. Але ж дуже хочеться побачити результати. Для цього треба за день витратити на 350-700 калорій менше, ніж звичайно. Про всяк випадок зорієнтуємося на максимум – 700 калорій. 2500 мінус 700 – 1800 калорій. Отже, не голодна дієта на 800 калорій, а на 1000 калорій більше. Це вже можна витримати без великої напруги. Можливо, що із різкою зміною раціону ви почнете худнути навіть швидше, ніж розраховували. Тим краще. Але можливо, що протягом перших 2 тижнів ви і не помітите втрати ваги. Не заламуйте руки, не рвіть на собі волосся, не впадайте у розпач з приводу своєї індивідуальної опірності. Головне, не думайте, що ціла система виявилась нездатною. Ті, хто вже мають деякий досвід, знають, що організм повинен дійти до певного кульмінаційного моменту, підготуватися, а вже потім починає втрачати вагу. А винна у цьому – вода. Кількість рідини в організмі різна, і ми легко засвоюємо додаткові дози рідини майже до літра. Отже, той кілограм ваги, що ви втратили протягом тижня, заміщує літр води. Щоб не втрачати надію, зміряйте свою талію. Звичайна втрата 1 кілограма ваги дає звуження талії на сантиметр. Впевнились? Отже, терпіння. Багато їжі – мало калорій. 1800 калорій на день – це цілком прийнятна кількість. Нестачі отих 700 калорій можна взагалі не помітити, якщо розподілити їх на весь день. Але треба вміти рахувати. Іноді буває і так, що ви відмовляєтесь від багатьох улюблених страв, з'їдаєте ніби і небагато, а втім, ось який вигляд має, скажімо, ваше одноденне меню. Попереджаю, що це приклад негативний. Сніданок. 2 чашки кави з молоком і цукром. 100 калорій. 2 бутерброди. Білий хліб та 5 грамів масла. 200 калорій. 105 грамів. 2-й сніданок. 2 чашки кави з молоком та цукром. 100 калорій. Обід. 1 котлета з свинини, смажена на маслі. 400 калорій. 100 грамів. 2 картоплини. 75 калорій. 100 грамів. Салат.
Полудень. Дві чашки чаю з 4 ложечками цукру. 100 калорій. Шматок торта. 100 калорій. 30 грамів. Вечеря. Бутерброд з м'ясним салатом. 255 калорій. 70 грамів. Бутерброд з шинкою. 190 калорій. 70 грамів. Бутерброд з сиром та маслом. 170 калорій. 70 грамів. Дві склянки чаю з 4 ложечками цукру. 100 калорій. Разом 2010 калорій. 695 грамів. Отже, з'їли ви нібито і небагато, десь 700 грамів їжі, не враховуючи напоїв. І вам було досить важко відмовитися, наприклад, від морозива після обіду, а у цій порції, до речі, аж 360 калорій. Вирішивши схуднути, ви дозволили собі на обід лише дві картоплинки і відмовилися від смачного супу. І все-таки 210 калорій зайвих. А це, на жаль, протягом року дасть 7,3 кілограми жиру. Важко погодитися на такий результат, обмежуючи себе в усьому. І взагалі, чи довго витримаєте ви на такому раціоні? Невже ви ніколи не дозволите собі тістечко 300 калорій або скибку кексу 100 грамів 350 калорій? А може вам захочеться замість солодкої кави 100 калорій випити склянку какао 398 калорій? І що ж тоді? А втім, їсти можна багато, але не калорійні страви. Ось яким, наприклад, може стати наше меню після невеличкої корекції. Сніданок. Одна чашка кави з молоком і цукром. 50 калорій. Шматок хліба з маслом. 100 калорій. 52,5 грами. Багато салату з сирих овочів. Морква, яблука, цитриновий сік. 100 калорій. 330 грамів. Другий сніданок. Яблуко чи інші фрукти. 50 калорій. 100 грамів. Обід. Теляча печінка, 4 середні картоплини, 200 грамів, 300 калорій, 300 грамів. Цвітна капуста, 60 калорій, 100 грамів. 100 грамів малини, чорники або не дуже солодкого компоту, 78 калорій, 100 грамів. Вечеря, 2 крутих яйця, 80 калорій. 50 грамів. 2 помідори. 50 калорій. 200 грамів. 1 бутерброд. Чорний хліб з маслом. 90 калорій. 25 грамів. 1 бутерброд. Чорний хліб з ковбасою. 160 калорій. 70 грамів. Склянка молока. 130 калорій. Разом. 1248 калорій, 1327,5 грамів. Їжі у цьому меню вдвічі більше, ніж у попередньому, і якість його теж вища, бо калорій значно менше. На такому раціоні ми ще заробляємо 450 калорій, адже ми вирішили дозволити собі 1800 калорій. Кожен з вас може скласти для себе багато меню, які йому більше подобаються, і необтяжливі для його кишені, користуючись таблицями, наведеними у розділі «Додатки». Підступні крихітки. Нещодавно я розмовляла з дамою, яка умовляла мене, що майже нічого не їсть, не обідає, не вечеряє, не вживає гарячих страв, багато палить, 40-50 сигарет на день, і багато п'є чорної кави, 2-3.
і я почала рахувати на око, скільки ж калорій у цьому злиденному раціоні. Ця дама дійсно їла мало. Ось її раціон у калоріях. Сніданок. Склянка гарячої води з ложкою меду, ложкою цукру і соком з однієї цитрини. 265 калорій. Перед обідом. Дві чашки чорної кави, 6 ложечок цукру. 130 калорій. Обід. Одна склянка чаю, 2 ложечки цукру. 50 калорій. Шматок торту з кремом. 350 калорій. Вершкове морозиво. 150 калорій. Полудень. Плитка шоколаду 100 грамів. 520-720 калорій. Яблуко 100 грамів. 50 калорій. Вечеря. Склянка гарячої води з ложкою меду і ложкою цукру без цитрини. 160 калорій. Волоські горіхи 100 грамів з ложкою меду. 825 калорій. Склянка чаю з цукром. 50 калорій. Дві скибки білого хліба 100 грамів. 235 калорій. 25 грамів масла. 165 калорій. 50 грамів шинки. 75 калорій. Разом 3290 калорій. Дама була вражена, адже вона справді хотіла схуднути. Чула, що горіхи дуже корисні, а цигарки ослаблюють серце, і тому треба вживати мед, як зміцнюючий засіб. Якщо вона нічого не їсть, то плитка шоколаду необхідна для підтримки сил. Дама ця проводить сидяче життя. Зріст має невеликий, і я впевнена, що для неї цілком вистачило б 2200 калорій. Щоб схуднути на пів кіло за тиждень, треба зменшити калорійні страв на 700 калорій. Нормою її споживання повинно бути 1500 калорій. Вона ж споживає майже у 2,5 рази більше. Це абсолютно нераціональне харчування. Я не аналізувала повністю її фантастичний раціон, сказала лише, що така дієта не тільки допомагає їй повніти, а й викликає передчасне старіння, і рано або пізно призведе до хвороби. У ній майже немає тваринного білка, молока, сиру, овочів. Отже, харчування одноманітне, організм не одержує потрібних компонентів, але скільки завгодно – цигарок. Усе це разом – то втрата краси, здоров'я і швидке старіння. Жодна товста жінка ніколи не визнає, що їсть багато. Чоловіки інколи визнають, що мають непоганий апетит. Вони навіть пишаються гурманством і вмінням поглинати величезні порції. У жінок така щирість зустрічається дуже рідко. Вони переважно нічого не їдять або їдять як пташки. Зверніть увагу, що худорляві, звичайно, не полюбляють солодощів. Навіть чай та каву п'ють без цукру. Огрядні, звичайно, харчуються жирно і солодко, звідси ожиріння. І перехід на раціональне харчування для них досить важкий. Ви звикли товсто змащувати хліб маслом. Що це означає? Придивіться, якщо провести ножем по бруску масла, на ножі залишиться порція приблизно 5 грамів. Цього цілком вистачить, щоб змастити шматок хліба вагою до 25 грамів. Але шар масла буде тоненький. А тепер пригадайте, скільки разів ви тягнетесь ножем до масла, щоб змастити бутерброд. 2, 3. А 100 грамів масла дає 765 калорій. 100 грамів маргарину – 780. 100 грамів смальцю – 930. Заощадити собі лише 5-10 грамів масла – це значить з'їсти на 40-76 калорій менше, на